Здача пропонується 7 котельні, так? Всі ми віримо в ЗСУ, теплу зиму. Щодо можливих блекаутів, зараз готуються на всіх рівнях. Серпень – це місяць масової здачі в експлуатацію теплового господарства. Комісія, в складі якої майстер кожної котельні, фахівці та керівництво покрос тепломережі, а також спеціалісти інспекції з енергетичного нагляду, оглядають стан готовності всього обладнання до роботи в опалювальний період. Покровськ з урахуванням попереднього осінньо-зимового періоду врахував всі ті недоліки, що були виявлені, так, в квітні місяці розробив заходи, які ретельно розглянув, урахував і виконує їх в повному обсязі. Виконання робіт в повному обсязі – це повністю готові до роботи взимку 15 з 21 котельні Покровської громади. Минулорічний сезон, що підготувався за пару тижнів до початку подачі тепла в будинки покровчан, лякав працівників теплового господарства повним розходженням з нормами теплового носія. Ми попрацювали над темою пом'якшення води. Ми зробили додаткову скважину. Жорстокість води на даний час у нас 17 одиниць. Вона проходить 2 ступені очистки і на виході ми маємо всього-навсього 2 сотих. А минулої зими, що покровчани отримували тепло на кожній котельні, її працівники показували дива винахідливості і демонстрували гнучкість інженерної думки, обумовлену умовами сьогодення. Всі ці заходи виявилися правильними і обладнання витримало надскладний опалювальний сезон. Розробили технічні умови і перевели трошки роботу натрикатіонодітових фільтрів у другий режим. Для них не зовсім звичний, але вони витримали навантаження. Десь середині опалювального сезону покровчани навчились масово не розбирати воду з систем, і опалювальний сезон за виключенням селища Динасового заводу пройшов без ексцесів. І фахівці просять до зими готуватися всім. Прикладаємо всі зусилля, і робочий колектив нашого підприємства максимально викладаються для того, щоб постачання теплової енергії було якісне і стале. Тому ми очікуємо від наших споживачів, ті, хто є власниками житлового фонду, щоб вони також якісно підготовилися, щоб ми на момент включення знали, що вони готові прийняти наш теплоносій. В рамках підготовки до наступного опалювального сезону комунальне підприємство тільки гідравлічних іспитів теплових мереж провело на 92 тисячах погонних метрів. Виконала ремонт 41 котла, замінила 6 насосів та вже відремонтувала майже 70% всього обладнання по всім котельням. Процент готовності 75%. Це взагалі готовність. Однак вже 100% з цих позицій виконані ремонти насосів, заміна обладнання, засувок. Зараз активізувалися роботи по останнім 6 котельням по заміні теплових мереж. Особлива увага ремонтним, а їх, скоріше, правильно назвати реконструкційним роботам в котельні номер 14. Є великі сподівання, що вона в наступному опалювальному сезоні зможе подавати тепло в будинки динасовців так, щоб воно дійсно до них доходило. По підготовці к майбутнього опалювального сезону, то ми, мабуть, в рамках Покровська громада знаходимося в першій тройці по кількості зроблених робіт. Вплинути на блокаути не може ніхто. Але готуватися до того, щоб хоч не зупиняти циркуляцію теплоносія в мережі, коли не буде світла, аби уникнути гідроударів. Тобто громада, окрім підготовки до опалювального сезону, проводить допоміжні роботи, що дозволять працювати в надскладних умовах. І улюблена тема Олексія Стебеля – все це з економією коштів та високою якістю виконання робіт. Ми знайшли можливість виконати роботу по закупівлю труб у заводу виробників. Тому що ніяких частних підприємств, ніяких торгових домів або так званих торгових домів, прямі договори. Це компанія «Інтерпайп», це труби компанії «Мединвест», це труби ЗСП, завод сталевих профілів, це бувший завод, харцизький трубний завод. І зараз в Покровську більш активізуються роботи з заміни тепломереж. Тільки від 14-ї котельні буде замінена днями до 2 кілометрів труби. Ми сподіваємося, що на власні очі побачимо цей процес і зможемо вам про нього розповісти.